Вітаю вас у студії медіахолдингу відкритий. Це програма ФРЕШ. Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Як вступити до вищого навчального закладу в умовах війни? Що робити тим абітурієнтам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях? І які аспекти та нюанси і нововведення були зроблені саме цього року для українців? Отож, про все це ми дізнаємося від гостя, який є у нашій студії. Це Сергій Шевченко. Відповідальний секретар приймальної комісії Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, майор поліції, пане Сергію. Ми дуже раді, що саме ви прийшли до нашої студії з цим питанням. І я думаю, що сьогодні ми зможемо отримати відповідь на усі ті питання, які хвилюють абітурієнтів, які хвилюють магістрів. І це справді така ситуація, якої не було ще жодного разу в Україні. Отож, зараз треба налаштуватися, налаштуватися на цей процес, аби отримати освіту, звичайно. Доброго дня всім кілоглядачам. Да. Отож, з приводу того, як вступити зараз абітурієнтам, які хочуть отримати вищу навчальну освіту, які зараз є правила, що спрощено, і взагалі, які прийоми вступу існують цього року, ну, ми наша країна вперше в такому військовому стані перебуває. Особливостями вступу на цей рік вони. Досить прості е, технологію зовнішнього незалежного оцінювання відмінили, як було анонсовано міністром освіти і науки. Проте замість зовнішнього незалежного оцінювання, в 2022 році абітурієнти будуть складати національний мультипредметний тест. Даний тест буде е, проходити за програмами зовнішнього незалежного оцінювання. Він буде складатися із трьох дисциплін, будуть входити до складу даного тесту. Це українська мова, це математика та історія України. Буде відведено 120 хвилин. 60 питань по 20 питань з кожного блоку. Особи, вже які були зареєстровані на зовнішнє незалежне оцінювання, отримують зараз від центру зовнішнього незалежного оцінювання, підтверджують повідомлення. Проте, у випадку, якщо абітурієнти не отримали повідомлення, Міністерством освіти і науки з 12 по 19 травня буде запроваджена спеціальна гаряча лінія, щоб жоден випускник цьогорічний який закінчує заклади середньої освіти не був залишений поза увагою. Оскільки в умовах військового стану досить багато різного роду проблем у здобувачів, хтось знаходиться на тимчасово окупованій території, хтось тимчасово переміщена особа знаходиться в іншому регіоні. Проте всі ці питання зараз в дистанційному режимі, в очному, все вирішується на рівні обласних управління освіти, українського центру оцінювання якості освіти. Ну і звичайно, кожен заклад вищої освіти долучається до даного процесу. Щодо особливостей вступу на до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, представником якого я є. Військових навчальних закладів, то міністерством внутрішніх справ, зокрема, планується проведення вступу за результатами вступних іспитів на базі університету. Специфіка нашого закладу, що для вступу необхідно складати оцінювання рівня фізичної підготовленості і скласти його в дистанційній формі фактично неможливо. Щодо класичних навчальних закладів, то вирішується міністерством освіти і науки питання щодо можливості складання. Іспитів, які будуть проходити на базі навчальних закладів в дистанційній формі. Щодо національного мультипредметного тесту, то він буде проходити в три сесії, буде проходити в вигляді комп'ютерного тестування. Програми всі є розроблені, затверджені, і певних відмінностей від програм зовнішнього незалежного оцінювання, до яких готувалися наші майбутні вступники, не буде. Тобто готові переважно. Я так сподіваюся, що студенти, які абітурієнти, перепрошую, які готувалися. Вони звичайно, що будуть розуміти, що зараз спрощені умови, і якщо інформація у них є, а я думаю, що вона доступною зараз для усіх є, то можна сказати, що в принципі готові, готові доступної кампанії, ну, звичайно, ж абітурієнти готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання. Як правило, абітурієнт готується не в останній рік навчання, він готується 10-11 рік навчання, тобто вже певний предмет. Те вони пропрацювали, все е, робиться е, керівними органами для проведення цього процесу в дистанційній формі, навіть якщо абітурієнт знаходиться на тимчасово окупованій території, то вся інформація є в інтернеті, в всіх закладах вищої освіти, обласних управліннях освіти є гарячі лінії, куди звертаються майбутні наші абітурієнти, і всі питання вирішуються. Пане Сергію, ну якщо наприклад будуть перебої з інтернетом, наприклад, чи зі зв'язком, е, чи враховані зараз. Е, Міністерством, ось ці умови. Тому що може бути все, що завгодно, і ми розуміємо, в який час ми живемо? Звичайно, це все враховується. Національний мультипредметний тест буде проходити в три сесії. Якщо навіть на першу сесію абітурієнт не зможе з'явитись з будь-яких причин, то буде додаткова і ще одна сесія для складання національного мультипредметного тесту. А з приводу тих студентів абітурієнтів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а які там умови, і чи зараз може студент звернутися? До інших вищих навчальних закладів, які знаходяться на інших територіях в Україні, і чи може він скласти там іспити? Ну ми зараз говоримо за бакалаврат, це ще не студенти, це ще випускники наших шкіл. Звичайно, для осіб, які перебувають на тимчасово окупованій території, необхідно або звернутися до закладу вищої, середньої освіти, який знаходиться на безпечній території України, або в очному режимі, або в дистанційній формі через обласне управління. Освіти дізнавшись номер телефону або до того закладу освіти, куди він планує в подальшому переміститися, їм проводять реєстрацію, після чого вони завершують навчання і отримують документ про е, середню освіту вже безпосередньо в цьому навчальному закладі. Всі професійський процес отримання і складання. Іспитів і навчання проходить в дистанційній формі. Всі всі заклади середньої освіти використовують зараз технології навчання, і міністерством освіти і науки все розробляється для того, щоб піти назустріч нашим випускникам. Пане Сергію, ось ви сказали, що неможливо деякі іспити проводити дистанційно. Ось деякі ваші абітурієнти повинні з'явитися обов'язково очно і показати готовність, якщо такої можливості немає, чи не будуть спрощені. Умови цього року, хоча б? ну що с... треба приїхати. так? що стосується закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, то саме фізичну оцінювання рівня фізичної підготовленості скласти в дистанційному режимі фактично неможливо. Проте складання співбесіди або творчого конкурсу розглядається керівництвом Міністерства внутрішніх справ для спрощеної процедури для складання його в дистанційній формі. Я думаю, що не лише наш навчальний заклад, а й всі заклади е... вищої освіти України підуть на зустріч. Січ власним нашим вступникам майбутнім, процес подачі документів все проходить дистанційно, і процес складання, якщо це передбачено умовами вступу, іспитів або ж для пільгових категорій. Я думаю, що зараз в 21 столітті немає жодних проблем для проведення іспитів в дистанційній формі. А то ж треба звернутись до приймальної комісії того закладу, так і з'ясувати вже на місці, от куди ви хочете вступи? вступати, з'ясувати на місці, як саме будуть а, відбуватись. З... Процедура вся буде відбуватись і з'ясувати вже на місці, що саме потрібно звичайно, в кожному закладі освіти зараз функціонує приймальна комісія. Зараз досить багато розвинені соціальні мережі. Зокрема, і в нашому навчальному закладі, ми щотижня проводимо прямі ефіри, де ми спілкуємося очно з абітурієнтами, відповідаємо на запитання. І повірте, я думаю, що кожен заклад вищої освіти зараз зацікавлений, щоб наші випускники саме українських шкіл продовжили навчання в наших же закладах вищої освіти. Пане Сергію, от чи відомо вам скільки ж випускників зараз поїхали за кордон? Ну я розумію, що цифри такої, мабуть, точної немає, але ну, хоча б, як зараз готуються. Ця вищі навчальні заклади, чи розуміють вони, що буде відтік студентів і можливо абітурієнтів, також цього ну, року щодо Я... кількості точної кількості сказати не можу. Проте, що ми щома маємо відмітити, що абітурієнти, які навіть зараз знаходяться за кордоном, міністерством освіти і науки українським центром оцінювання якості освіти створені всі умови для того, щоб дані абітурієнти змогли скласти національний мультипредметний тест саме на за кордоном, тобто при посольствах, закладах вищої освіти в Польщі в Чехії будуть створені ці пункти тестування, які будуть прове... проводити національний мультипредметний тест. І щодо продовження навчання, то всі ж подача документів проходить в дистанційній формі, навіть якщо абітурієнт на зв'язку з безпековою ситуацією там має певні переживання щодо навчання в очній формі на території України, то за заочною формою я думаю про навчатися в українських. Вишах за дистанційною формою навчання абітурієнт зможе в подальшому повернувшись сюди для продовження очного навчання. А з приводу бюджетних місць чи цього року їх стало більше? Чи відома вам ця інформація? Чи контрактні місця залишилися от тієї кількості, яка ну, була раніше? Кожен вуз має свої ліцензійні обсяги набору щодо нашого навчального закладу зі специфічними умовами навчання, залишилося на рівні попереднього року. Про скорочення бюджетних місць в класичних закладах вищої освіти міністерство поки що не говорить. Проте їхня остаточна, їхня остаточна кількість буде залежати від кількості поданих заяв на спеціальності, і вже потім міністерством буде визначатися їхній обсяг, можливо, навіть частину збільшення. Так, ну тобто, студенти повинні і абітурієнти, особливо ті школярі, які зараз закінчують школу. Вони повинні розуміти, що потрібно подавати заявки потрібно все робити для того, щоб мати можливість можливо. Ви будете вчитись і на бюджетній формі, тобто, все може змінюватися цього року так особливо. Ми розуміємо, що такого, що не було в Україні, це зараз таке випробування для усіх, і потрібно його гідно пройти. Звичайно, потрібно гідно пройти. Абітурієнти мають просто підготуватись, якісно скласти мультипредметний тест, якісно підготуватись до нього, якісно скласти магістерські тести, які будуть для спеціальностей магістратури. І просто я думаю, що вимоги будуть дещо зменшені Міністерством освіти і науки для і мультипредметного тесту і для магістерських тестів. Так що я думаю, що можливість вступити на бюджет цього року, як. Дуже висока так. у наших випускників. А ось ви почали вже говорити про магістрів, про тих здобувачів вищої освіти, які вже останній рік навчаються. От так от цього року чи були надані зміни, і які саме? Ну, Звичайно, що стосується підготовки магістрів, то цього року. В умовах війни наша країна знаходиться вперше, і тому значна кількість здобувачів вищої освіти зараз перебуває в збройних силах України, проходить службу в правоохоронних органах, в територіальній обороні. Тому міністерством освіти і науки була надана можливість для даних абітурієнтів вступати за результатами фахового іспиту, а не складати національний магістерський тест. Що це дає? Це особи, які постійно захищають за наявності підтверджуючих документів, Вони звертаються до закладу вищої освіти безпосередньо, подають підтверджуючі документи те, що вони належать або до правоохоронних органів, або до Сил територіальної оборони і з вже заклад вищої освіти вибирає зручні дати, можливо, в дистанційній, як я вже раніше говорив, в формі, і дані особи будуть складати лише фаховий іспит на базі навчального закладу. Пане Сергію, я розумію, що зараз дуже важливо втримати студентів та абітурієнтів, які можливо з якихось причин. Ну тобто, ми знаємо, що багато хто поїхав, тому що справді небезпечно знаходитись на території України в багатьох областях, це це, це звісно. Але ж вони Можуть і мають право отримати освіту і за кордоном. Чи можуть вони вчитися одночасно як в Україні, так і за кордоном, в тих вищих навчальних закладах, які буде запропоновано їм? Тією країною, де вони, наприклад, зараз перебувають? Ну, звичайно, право абітурієнта чи нашого громадянина на освіту ніхто ж не відміняв. Звичайно, якщо людина планує Найближчий час перебувати і продовжити навчання за кордоном, звичайно, є в неї є така можливість. Наскільки мені відомо, навіть закордонні вузи для наших переселенців і осіб, які тимчасово там проживають, в деяких закладах вищої освіти за кордоном. Запровадили навіть перший рік навчання на рідній мові, тобто для українців на українській мові. Проте як я говорив раніше, можна паралельно там навчатися за програмою денної форми навчання. Та подати документи і навчатися за заочною формою навчання в закладах вищої освіти в Україні це не є абсолютно ніякою проблемою. Заочне навчання в зв'язку із COVID-19, а зараз із військовим станом в більшості закладів вищої освіти проводиться в дистанційній формі. Особливо це що стосується контрактної форми навчання. Не поодинокі приклади і в нашому університеті є. Особи здобувають освіту за кордоном, проте паралельно навчаються на заочній формі навчання в дистанційному режимі. Здобувають освіту в. Україні. Країні це розширює можливості людини, звичайно. Е, так. І якщо здобувач буде мати і освіту європейського рівня і освіту українського рівня, то я думаю, що це піде лише на користь. Про але так, так проте е, в кожному закладі освіти зараз є програми академічної мобільності, які передбачають навіть людина може вступити до е, нашого навчального закладу в Дніпропетровську, Дніпропетровську університету внутрішніх справ і паралельно проходити в рамках академічної мобільності. Їхати і здобувати по договорам, які ми підписуємо з закордонними навчальними закладами освіту. Там в рамках економічної мобільності це зараз дуже розповсюджена практика. В рамках нашої України ми навіть це практикуємо в своєму університеті з інших регіонів. До нас приїжджають на певний період стажування. Наші курсанти так. А пане Сергію, ну і справді хочеться почути від вас ті рекомендації для абітурієнтів. Для студентів, які зараз дуже їм важливі почути саме від вас, як від секретаря приймальної комісії, ви знаєте точно, mm -hmm. як що і відбувається. Про що треба не забути ні в якому разі, про що треба нагадати, як собі, так і своїм батькам, можливо, так які документи треба, щоб обов'язково були, і, і взагалі, як пройти оці всі іспити, щоб вчитися, щоб отримати гідну освіту, як в Україні, так і можливо хтось отримує за кордоном. Будь ласка. За кордоном ми говорити не будемо. Щодо наших навчальних закладів, хотілося б сказати, що абітурієнтам необхідно не цуратися, звертатися до приймальних комісій, І навіть якщо вам щось не зрозуміло, зараз є телефони гарячих ліній постійно на зв'язку. Приймальні комісії, є соцмережі, звертатися, готуватися до іспитів, уважно читати всю інформацію, оскільки в умовах військового стану нормативна база е, оновлюється кожного тижня, отримуємо якісь нововведення, зміни в термінах, зміни в рамках оцінювання, зміни в порядку проведення іспитів. Тобто представники приймальних комісій зацікавлені, навіть якщо е, це не стосується закладу вищої освіти. До якого даний абітурієнт вступає, то все одно я думаю, що кожен ЗВО надає консультації і досить багата кількість закладів вищої освіти зараз переміщена до інших місць, але необхідно звертатися до приймальних комісій і все буде добре. Ну так, на це і сподіваємося, звичайно ж, треба тільки діяти. А тим, хто буде діяти вправно, вчасно, то звичайно ж посміхнеться удача, і ми на це всі розрахуємо. Тож бажаємо успіху, успіху усім нашим абітурієнтам. Звичайно, не зволікайте. Дивіться на терміни, дивіться уважно, все слухайте. І якщо не вийшло одного разу, то звичайно ж пробуйте ще, спробуйте, щоб це у вас вийшло, щоб ви отримали якісну вищу освіту. Вам дуже дякуємо, пане Сергію, що ви так. прийшли. І я вам в нашої дякую. студії сподіваємося що е, всі ті рекомендації, які було сьогодні, надано вами, е, вони знадобляться нашим абітурієнтам, студентам. І, звичайно ж, в Україні буде е, кращою освіта, і, і люди залишаться і будуть продовжувати своє навчання саме тут, на рідній землі. Да, ми також на це вам. надіємося. Так, да, і да. ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.